22 жовтня 794 року Кіото стало столицею Японії. У 1797-му у парку Монсо поблизу Парижа француз Андре Жак Гарнерен здійснив перший стрибок з парашутом з борту наповненої водним повітряної кулі, що піднялась на висоту близько 1 кілометра. У 1883-му в Нью-Йорку відкрилася Метрополітен Опера. У перший вечір звучала опера «Гуно Фауст». У 1936-му на заводі Volkswagen, збудованому за ініціативою німецького автоконструктора Фердинанда Порше і при особистій підтримці Адольфа Гітлера, почалися випробування першого серійного автомобіля. Модель Volkswagen 3 набігала в день по 800 кілометрів, а вночі інженери ліквідовували недоробки. Після 3 місяців тестування Porsche прийшов до висновку, що машина потребує подальшого удосконалення. І лише у 1938 році з'явився остаточний варіант Volkswagen, котрий з легкої руки газети New York Times отримав назву Beetle – жук. У 1938-му, після 4 років експериментів, американський винахідник Честер Карлсон виготовив першу фотокопію паперового документа. У 1968-му закінчився політ американського космічного корабля «Аполлон-7». Це був перший пілотований політ кораблів цієї серії. У 1980-му папа Римський Іван Павло ІІ скасував вердикт 1633 року, що засуджував Галілея. 22 жовтня народились у 1811-му Ференц Ліст – угорський композитор, піаніст, диригент. У 1844-му Сара Бернар – французька актриса театру і німого кіно. У 1913-му Василь Свида – український скульптор-різьбяр. У 1935-му Борис Олійник – український поет і громадський діяч. У 1943-му народилася Катрін Деньов – французька актриса. У 1949-му Арсен Венгер – французький футбольний тренер.